вискочить уверху на інститутську. І вони стали, я кричала, не стріляйте, не стріляйте. Отак вони стоять, я перед ними стала і кажу, не стріляйте, не стріляйте. Отакі всі високі в ряд. А він мені каже, показує середній палець і каже, ми сюди приїхали постріляти. Ми на охоту сюди приїхали. Ми на охоту. Мені це предоставляє удовольствие. Один витягує пістолет, отак стріляє мені і каже, от так буде з кожним. А я говорю, не стріляйте, хлопці, не стріляйте, це ж діти, не стріляйте, своє кажу. Пошла відсюди. Я кажу, це мій будинок, це мій двір, про мене, я про себе, розказую. По телевізору казали про це? Да, я записку Руслані писала. Ну, щось таке я десь чула, я просто не можу... Це я Руслані записку писала, щоб вона, щоб Руслана сказала. Да. Я кажу, не стріляйте. І він каже, бере пістолет, так стріляє і каже, от так буде з кожним. От з кожним. А я стояла... Гроші за це заплатили. Вони я стояла, говорила, та, гроші таке, у них удовольствие. Ми коли 11 числа там стояли, коли розгон був перший, так тоже беркутовці выстроились уже, когда они первую вот это с Грушевского оттуда, когда пришли, так они вот